Всем привет, с вами Андрей Чент, и это новый выпуск «Супер Мама». У нас сегодня вторая мама и второй выпуск за день. Поэтому напоминаю, что выходит сразу по два выпуска в день, воскресенье, понедельник, поэтому не пропускайте. Буду благодарен за лайк, а у нас сегодня мама. Искан, красная дорожка, лакшери жизнь, там, в общем-то, звезды, селебрити. Посмотрим, как она воспитывает свою дочь. Вы готовы? Ми починаємо. А зараз своє VIP-життя презентує мама з червоної доріжки. Ну, давайте. Посмотрим на VIP. Мене звати Юлія, мені 39 років. І я мама прекрасної доньки Ніколь, якій 11 років. Я не одружена, і дитину я виховую сама. Моя молодець, диви, як в тебе вже гарно виходить. Зараз ми живемо на дві країни – у Франції та в Україні. Я працюю візажистом VIP-сегменту у місті Кани. Я збираю селебритіс на червону доріжку, роблю зачіски та макіяж. Раніше я працювала моделлю, об'їздила багато країн Азії, приймала участь у багатьох конкурсах краси. Моя донька також знає, що дівчина повинна слідкувати за собою, за своєю фігурою, не переїдати. Будь ласочка, сонечко. Та завжди виглядати, як з червоної доріжки. А що то в тебе за туфлі? Мені здається, що вони завеликі тобі. Це я тренуюсь до червоної доріжки. Я виховую майбутню зірку. Моя донька вже знімалась для багатьох реклам. В короткометражних фільмах, телевізійних шоу. Я супермама, тому що я намагаюсь показувати гарний приклад для своєї доньки та виховую майбутню суперзірку. Та чи справді Юля взірець для доньки? Під мікроскопом роздивляться троє пильних суперниць. Давай. Доброго дня, дівчатка, заходьте, заходьте. Вітаю вас у себе вдома. Юлічка така вся красива, розмальована, в красивій сукні. І малесенька, старесенька квартирка, яка зовсім не відповідає нашій королеві. Заходимо в кімнату. Ну, я б не сказав би, що вона прям старенька, ремонт, ну, нормально, не прям там совдеп. А тут цілий виставочний центр. І кубки, і ленти, грамоти, фото з якихось зйомок. Початком повномасштабного вторгнення ми виїхали з донькою у Францію. Я живу в місті Кани, тому зараз у нас таке життя на дві країни, ми постійно в дорозі. Виїжджати в саме дороге місто Франції – це дуже дивно. Согласен, могла б і в Африку поїхати, Зімбабве, там, ким-то тим бідуїнам. Ми вирішили виїжджати з України, зі мною була моя подружка, у неї коханець француз, і він запропонував нам зняти квартиру. Тобто він вас двох утримував? Ні, він мене він не утримував, він тільки оплатив оренду квартири. Да, это не вообще он меня не содержал, просто оплатил квартиру. Разве это считается содержкой? Нет, конечно. Думаю, що не тільки її подружка була коханкою цього мужика. Понятно. Чи не помиляється Лариса? Дізнаємось дуже скоро. Вона мене почала ревнувати до свого коханця. Та що насправді ховалося за галантністю француза? Він просто вкрав коштовні прикраси, сумки, лакшері, взуття. Що, та, це більше, ніж зрада. А чим ти займаєшся в Канах? Я працюю візажистом VIP-сегменту. Просто случайно я побачила об'яву, що потрібен стиліст по зачісках на Каннський кінофестиваль. Я написала, і мені відповіли добре. Мої перші селебриті-клієнти – це були зірки фільму дуже відомого на той час. Тіндер Свіндер. Так починався мій шлях. Аферісти з Тіндера? Тобто, прям, так, як я попав чітко? А? Це, що ви...
Жаль, що моя бабушка колдувала. Я збирала на червону доріжку Ілону Чорнобаєч. Це наша відома блогерша та інфлюенсер, яка зробила дуже яскравий перформанс, щоб нагадати світу про війну в Україні. Вона вилила себе фарбу платі червону. Відео, це вона. Так, це вона. І, до речі, вона теж приймала участь у «Супермамі». Нагадаємо, фітнес-блогерка Ілона Чорнобай брала участь у другому сезоні «Супермами». А, так це вона була там і в Каннах? В 20-му году ще, коли участвувала вона. Мої 10 балів я все ж таки хочу віддати Ілоні. Круто! Якщо на секрет, скільки коштує мейк від тебе? На канську доріжку, якщо збирати когось, стартує від 300 євро. А яка найбільша була ціна, якою тобі заплатили за мейкап? Це було 600 євро. Тому що клієнтка запізнилась на годину. Скільки ти заробляєш? Сезон на Лазуровому узбережжі десь півроку. Це він починається з Каннського фестиваля. Це в травні. І закінчується от Energy Music Award у листопаді. Я можу заробляти і до 5000 євро в місяць. Коли не сезон, я можу заробляти і 500 євро в місяць. А до війни ти також працювала візажистом? Все своє життя я була в б'юті-індустрії. 18 років я почала свою модельну кар'єру. Я родом з Луганської області, міста Алчевськ. Я навчалася в Східноукраїнському національному університеті імені Даля в Луганську на банківську справу. Але я ніколи не працювала в банку з самого дитинства. Я знала, що я буду в телевізорі і я буду на сцені. І оце, дівчата, все, що ви бачите, це мої досягнення з модельних років. Я стала міс Луганочка 2003 року. Я фіналістка міс Україна. Ті ленточки вже такі забруднені, ці корони, камінці повідпадали. Піди купи собі корону, вона продається на ринку така за 50 гривень. Потім почалась моя активна модельна кар'єра. Я робила у багатьох країнах, таких як Малайзія, Гонконг, Корея, Китай. Об'їздила майже всю Азію. Коли я завагітнила, я не змогла більше їздити по косих контрактах, тому я пішла відучилася на візажиста. А потім я закінчила академію Андре Тана, повний курс від фешн-стиліста до іміджмейкера. Я почала працювати як стиліст. Їй майже вже 40 років, але вона все досі шукає себе. Вона і модель, вона і фарбує, і зачіски робить, і стиліст. Класно, що в неї багато захоплень. Вона спробувала себе в різних напрямках і знайшла те, що їй дійсно подобається. А ще, коли дитині було 5 років, я почала займатися фітнес-бікіні. І в мене було дуже багато змагань в різних країнах. Найбільша моя перемога – це було друге місце на всесвітніх змаганнях. Ну, вражаюче, реально вражаюче. Оце один з моїх найулюблених купальників – це каміння Сваровське. Ти б змогла його приміряти для нас? Конечно. Це не проблема для мене. Дівчата, хліба і видовищ. Мені було зовсім не соромно показати, яким може бути жіноче тіло у 39 років. Поняли? Оце, звісно, да. Дайте челюсть підібрати з палу. Я теж хотіла би в 39 років так виглядати. У мене немає жодного зайвого кілограму целюлізу. По обличчю було видно, що дівчата були в шоці від того, як виглядає моя фігура. Ти так на мене дивишся, наче ти для мене стараєш, ти тобі ще з денег накидав. Вона богиня. Ні, ну це насправді це велика робота над собою. Перервали мою кар'єру у спортивну, повномасштабне вторгнення в Україну. Але де б я не була, що б я не робила, в якому б місті я не жила, я заходжу в зал і займаюся постійно. Ми вже зрозуміли, що давайте ти така над зірка, собою. То може ти нам вже покажеш, яка ти домогосподиня? Так, звичайно. Проходьте, будь ласка, на кухню. Я тільки піду перевдягнуся. Ну реально, как-то чувствуется, как будто реально в этом доме не живут. Вот прям как-то кухня вообще не обставлена. Кухня, бабусина, вся скатертинка. Мені не хватало ще оцей крючком вишитого мереживка. Орло, ну що, будемо дивитися на цей порядок? Будь ласка, можете відкривати. Я відкрила шухляду. Дві чашечки, там, три тарілочки. Немає якихось дрібничок.
Там навіть сіль була запакована. Видно, що на плиті ніхто не готує. Все пусте, ну, як будто тут ніхто не живе. Я неодноразово казала дівчатам, що я живу на дві країни, і я постійно тут не проживаю. У них або з пам'яттю якісь проблеми, або вони... Або ти забрехалась, і потім в кінці ми в цьому знаємо, і це буде некрасиво, ой, прям. Ми просто хотіли прискіпатись до чогось хоча б. Це квартира не моя, це квартира моєї подруги, от, і вона її здає в оренду, і коли ми приїжджаємо, ми тут живемо. Та яку неочікувану правду дуже... Тобто там хотіла, в общем-то, соврати, а потім в итоге кажется, що це... Ой, я бажаю. Скоро розкриє донька Юлія. Коли повертаєтесь в Україну, ви приїжджаєте в цю квартиру жити, так? Ні. Ні. Ой. А, о. Ой. Вона вирішила винайняти посуточну квартиру і привезти нас туди. Камон, що ми робимо тут? Ти нам повинна була про це сказати. Неприємно, що Юля нас так ошукала. Ви зовсім не готуєте вдома? Насправді я готую дуже просту їжу. Все з-під ножа, більше овочів, листя салату. Все я запікаю в духовці, я нічого не жарю. Ти постійно тримаєш форму. Чи дотримуєтесь ви якоїсь дієти разом з дитиною? Я виховую майбутню зірку. Вона знає, що зірки повинні бути красиві в кадрі. І вона сама слідкує за своїм харчуванням і просто копіює мене. Я вважаю, що дівчина повинна бути стрункою, тонкою і дзвінкою. Зараз немає чітких стандартів краси. Якщо ти впевнена в собі і харизматична, то ти вже красуня. У моєї доньки є всі шанси стати зіркою, бо у неї неординарна зовнішність. Моя донька мітіска, тато у неї з Ірана. Де ви взагалі познайомились? Це було... Вона вважає, типу, зірками можуть бути тільки якісь мітіси, типу, із дуже необычною внешністю, а обична внешність? Ні. Глаз на жопі, як мінімум, должен бути, да, или що? В Китаї, в Макао. Це острів, як китайський Лас-Вегас. І я працювала в казино, як хостес. Ти ж казала, що ти працювала моделлю, а тут казино, а тут... хостес. Це був такий контракт, коли нам, в принципі, не сказали, ким ми будемо працювати. Ну, так, модель. Ще це схема ескорта. Тому що модель – це модель, а не сьогодні ти хостес, завтра ти танцюєш, послезавтра консумація. Він керував одним із казино на цьому острові. Мені було 27 років, а йому було 42. Він почав завойовувати моє серце, дарити мені якісь подарунки. Ця каблучка з діамантами – це був найперший такий великий подарунок. У мене було все – брендові речі, якісь там сумки, шуби, айфон, макбук. Ми дуже... А хотів все ділося. Дуже багато подорожували. Балі, Таїланд. Все, що я хотіла, всі мої забаганки він виконував. Я не бачила його як свого майбутнього чоловіка. Я хотіла такого легкого. Так це ж по факту ти реально як це була содержанка, я не знаю. Тобто ти з ним спала или за це все ж. Ну не за спасибо же, що він тебе возив. Ну я типа з ним не хотіла бути, просто у нього були бабки. А потім удивляємося, чого вона така меркантильна? Так у життя не замарачуватись, нічого. Мені було класно в моменті. Юлі було просто зручно, що він її спонсорував. Про почуття я зовсім нічого не почула. Десь 7 місяців ми зустрічались. І тут в один момент я просто розумію, що щось таке ненормальне коїться, що треба піти купити тест. Я така прийшла додому, така, ну то й... Що? Та ні, не може бути, я пішла за іншим, я купила інше, я зробила інше. Вона все одно показує дві полоски. У мене не складало з голові. Я навіть думала спочатку, що я не хочу залишати дитину. Я розуміла, що моїй кар'єрі може прийти кінець. І я не могла з цим погодитись ніяк. Ну правильно, в ескорті б не взяла вагітної. Коли я народила, я зрозуміла, що ті думки спочатку – це була велика помилка. Навіть так думати. Я була дуже щаслива, що я все-таки зробила правильний вибір і народила дитину. Реакція батька на твою вагітність. Він дуже зрадів. Він почав там щось фотографувати, ті полоски, викладати там ту фотографію УЗІ в Фейсбук і казати: «Вау, я стану батьком! Боже, я думаю, що за приндець? Що коїться?»
А потім я закінчила контракт, я не могла там просто залишитись. Тому я полетіла в Україну. Через десь деякий час, там неділя або дві, прилетів батько моєї дитини, зробив мені пропозицію, познайомився з моїми рідними. Я сказала, що якщо ти хочеш жити разом, то переїжджай в Україну. А він сказав, що він буде жити в Китаї, тому що там його робота. Я зрозуміла, що я не зможу жити з цією людиною. Я його настільки не кохаю, і що я не хочу жити. Тобто тупо чувака не любила, спала з ним просто за деньги. І від нього залетіла. Клас. Це сильно. І ти просто в Китаї все своє життя. Мені було дуже важко в ментальному плані, різне виховання, різні країни. Я все ж таки в останню хвилину йому сказала ні. Ви домовлялися якось, що він буде піклуватися про дитину, забезпечувати її? Коли я була ще вагітна, він допомагав. Він повністю покривав всі мої розходи на проживання, там, на аналізи. Коли він полетів додому, він затаїв обіду, що я йому відказала, я не захотіла жити з ним. У нього як відрізало, знаєте. От. Мені було дуже важко, тому що я втратила роботу. Я повернулася в Луганськ на той час, тому що я розуміла, що мені була потрібна допомога мами. Жила я за кошти ті, що заробила в Китаї. Ти хочеш сказати, що батько ніколи не бачив дитину свою? Ні, батько ніколи не бачив дитину. Вже він не хотів хоча б раз там прилетіти, привітати з ним народження, там якусь ляльку подарувати. Ну це ж рідна кров. Я капець, я цього не розумію. У мене теж в голові це не вкладається, але таке буває. 8 років десь ми зовсім з ним не спілкувалися. Буквально десь 2 роки тому Ніколь почала мене запитувати, а де ж мій тато? Як він виглядає, взагалі, хто він, що він? Я йому написала, і він мені, в принципі, відповів. Я кажу, слухай, ну донька хоче хоча б бачити, як ти виглядаєш, що ти, в принципі, є в цьому світі, і це важливо. Він такий, да, окей, не вопрос, давай зідзвонимось. Ми зідзвонились, але вони навіть не могли спілкуватись, тому що моя донька на той час не розмовляла англійською. Підтримувати комунікацію з батьком не дуже складно. Зараз вже такі технології, що можна просто казати в телефон, і йому перекладає на його мову. Але вони друг на друга подивились, побачили. І мені здавалося, що після такого він мав включитись якось. Але ні, цього не відбулося. І на одному дзвінку все зійшло на нівець. Я зрозуміла, що він зовсім не сприймає її як дитину свою. Розмова була така, що він просто з якоюсь дівчинкою, сусідкою там, познайомився через 10 років. А яка була реакція дитини на батька? Їй було дуже цікаво познайомитись, і в принципі після того вона перестала мене постійно запитувати. Вона просто може там запитати, а чого там тато? Я кажу, зайка, бувають різні люди. Це не означає, що він тебе не любить. У нього така любов, але він дуже тебе хотів. А Юлина майбутня зірочка вже готова причаровувати гостей своїм сяйвом. Дівчата, знайомтесь з моєю донькою. Її звати Ніколь. У Ніколь дуже цікава зовнішність. Трошечки смугла, ці чорні карі такі очі, довге густе волосся, вдягнута так зі смаком, ці сережечки, трошки макіяжу. Ти дивишся на дитину і тебе просто очі радіють. Привіт. Привіт. Bonjour, je m'appelle Nicole, j'ai 11 ans, mais je vais pas à l'école en Ukraine au pied parce que j'habite en France. Ніколь, ти можеш перекласти, що ти сказала? Так, я сказала те, що мені 11 років. Я ходжу у школу пішки у Франції, але не ходжу пішки в Україні, тому що я не живу в Україні. Ого, молодець. Клас. Я взагалі не зрозуміла, на якій мові вона розмовляє. Тому я... Догадайся, якщо не живе в Франції, мабуть, німецький. Точно не французький. Не можу перевірити, чи щось вона там правильно казала, чи ні. Коли ми тільки приїхали у Францію, то, звичайно, я відразу ж віддала Ніколь до французької школи, тому що якщо ми там прибуваємо легально і постійно, то діти не можуть сидіти вдома, нічого не робити. У Франції навчаються понеділок, вівторок, середу, вихідний, четвер і п'ятниця також вони навчаються. Я не забрала Ніколь з української школи, тому я перевела на навчання онлайн. А музична школа у неї з класу вокал теж онлайн, і англійський як додатковий.
діти дуже швидко вчаться. У них дуже флексибл ще мізки, вони як та губка впитують дуже легко всі знання. З приводу шкіл, то там, звісно, жесть. Я би свою дитину ніколи би так не нагружала. А як Валя навантажує свою доньку? Справжня леді має вміти поводитися в суспільстві. А хто це в тебе? Поні. І він робить тут так. Аніта, може досить? Вау, сюрприз, вау, сюрприз. А тепер заспокоїлась? Так наш ребенок. А я малюю. Аніта, Аніт. Я не дозволяю малювати сукню. Валя дуже контролює свою дитину. Вона її постійно тицькає і не дає самовиражатися. І про це у наступних випусках. А в тебе буває, що ти, наприклад, приходиш з французької школи, та ти не хочеш онлайн ще українську. Конечно. Ти можеш мамі сказати? Це як любой чоловік. А буває таке, що ви хотите на роботу? Буває. Значить, на роботу. Ну, тоді краще не ходи на роботу. Мам, я дуже там втомилася, я хочу відпочити. Да. Українську школу я, взагалі не втомилась, а от за французьку так. Я питала у мами, чи можу я не піти. Вона говорить, що ні, тут такі правила, не можна не піти у школу навіть один день. Тобто ти втомляєшся іноді? Іноді так. Юля, а чому ти тоді не вибереш щось одне? Ми хочемо повертатися до України, я не хочу, щоб вона потім нас доганяла це, або десь її там поставили в якийсь інший клас. Вона хоче саме потрапити, коли вона повернеться, у свій клас, у свою школу і сісти на свій стул. Більшість дітей, які зараз проживають за кордоном, вони навчаються у двох школах. Я не хочу, щоб вона забула українську мову. Тут некоторі думають, господи, хоч би одну школу потягнути, а тут у двох. Так ти можеш вчитися навіть за границею, тобто онлайн, от в українській школі, нахрена тебе французька, якщо тим більше там не хочеш, щоб вона залишилася. Ми живемо в Франції, потім буде ще й французька. Мову, або там українську культуру, або історію. Я хочу, щоб вона все це знала. Діти можуть навчатися в двох школах одночасно та витримувати навантаження, якщо дотримуватись певних умов. По-перше, це має бути чіткий, налагоджений графік, де між навчанням дитина має відпочинок, прогулянки на свіжому повітрі та спілкування з друзями. Таке переключення дає психіці перезавантажитись та відпочити. По-друге, має бути своєчасний сон та здорове збалансоване харчування. І по-третє, у дитини має бути вдосталь позитивних емоцій, джерелом яких можуть стати походи до розважальних центрів, кіно, басейн, тобто те, що подобається саме вашій дитині. Во Франції я не все розумію, але я справляюсь. В мене там 12 із 12 оцінки. Вау. А скажи, яка тобі подобається найбільше мова? Мені подобається українська, тому що вона мелодійна і, як соловейка. Клас. Як соловейка. Знаєш якихось українських письменників? Я захоплююсь Лесією Українкою та Тарасом Шевченком. Ой, як гарно. Як розумничка. Ніколь. Дуже цікаво, що ти робиш в музичній школі? Хожу тільки на сольфеджіо та вокал. А ти зможеш нам щось заспівати? Так, зможу. Зараз Ніколь вам заспіває пісню, яку вона готує до фестивалю вокального. Вона називається «Три смирічки». Автор музики Анатолій Кос-Анатольський, автор слів Степан Жупанин. На скалі білесенькі коло річки ростуть, як мальовані три смирічки. Ей, гей, ей, гей, і струнки рівнесенькі три смирічки. Хороший голос. Мамо, тепер я розумію, чому ти віддала дитину до музичної школи. У мене реально побігли мурахи. Клас. Їй дуже подобається, коли її знімають, бути на сцені або з мікрофоном. Вона зовсім не боїться камер. Ну, було видно, да, вона стояла тут уверена, не поплила. Вона у мене займалася модельною кар'єрою. Саме велике наше досягнення і такий масштабний проєкт – це була зйомка для реклами одної з найвідоміших служб таксі у всьому світі. Uber? Вона маленька тут. Так, ще маленька була. Клас.
Це було 6 років. Я проти експлуатації дітей в такому маленькому віці, тому що дитина ще не може сказати «ні». Це забаганка виключно батьків. Для французького печива вона знімалася в рекламі. І вона в мене знімалася для Хелен Марлен Груп. Отакі у неї були роботи. Це їй було 3 або 4 роки. Ніколи гарно. Якщо дитина реально тащиться від цього, йому подобається, типу, ну, десь фільми, там діти участвують. Тут їх палками там б'ють цих дітей. Ну, є різні случаї, але якщо дитинку реально подобається, чому б і ні? Позує, вона така там красунечка, така лялечка. Але ж скільки зусиль потрібно було прикласти, щоб дитину ось так поставити чи так зняти? Ніколь тут маленька, і я сумніваюся, що це її ініціатива була. Мені таке враження складається, що в тебе не щось не вийшло в твоїй кар'єрі, і ти питаєшся її туди просунути. До 18 років я їй дам по максимуму, а потім вже хай живе, як знає. Дитина може до 18 років потерпіти такий постійний пресинг і велику завантаженість, а потім просто змонтуватись і років 5-10 нічим не займатися взагалі. Кожна дитина індивідуальна, і те, що для когось є великим навантаженням, інший пройде з легкістю. Да. Тож батькам варто зважати насамперед на особливості своїх дітей. Основним індикатором втоми, навіть прихованою, є тіло. Хвороба, порушення сну, часті перепади настрою – все це ознаки перевтоми чи внутрішнього невдоволення. Якщо ж дитина навіть у малому віці легко позує чи співає і почувається добре, тоді не зважайте на коментарі сторонніх людей. Адже це може завадити вам розкрити таланти вашої дитини. Я ще намагалась максимально зайняти її час, щоб в неї було мінімальний обмежений час на те, щоб сидіти в гаджетах. Я проти гаджетів, тому що це дуже погано впливає на психіку дитини. Це не корисно для очей. І це повільнює розвиток дитини, на мій погляд. Коли почалася повномасштабна війна, і ніяких занять не було деякий час. Вона тільки грала в ігри в телефоні або в планшеті. Дійшло це до того, що вона обманним чином зняла з моєї картки 450 євро на свою гру. Буває. Як ти зняла гроші з маминих карт? Ну, проплатила, вона не зняла, я уверена, вона просто в ігрі проплатила. Окей, що це за гра така за 400 євро? Там є такий чоловічок, тобто ти можеш зробити волосся, одяг на нього одягти. Є безкоштовна, але вона не така красива, і я хотіла за гроші там купити красиві речі. Це як в житті. Роблокс купити, що я не знаю. Красиво купується за гроші. Її планшет був підписаний на мій Apple ID. Вона мені колись дзвонить, там я десь була. Мама, я хочу тут поратись трошки, а можеш мені нагадати пароль? Я їй кажу пароль від планшета. І таким чином в неї лінк до картки. Я відкриваю баланс і просто бачу, що там мінус там 400 з чимось євро. Яка була реакція мами? Вона так почала кричати, я ж іспугалась, почала плакати. Вона плакала, я теж плакала. Я говорила їй те, що я все віддам, тільки не плач, будь ласка, і не кричи на мене. А вона кричить: замовчи! А в неї був день народження, і в неї були гроші, тому що її подарували. З днем рождения. Дитина просто нажала 3 рази кнопку, блін, що вона могла? Вона що розуміла, що вона там спише 500 євро чи що? Чого кричати на дитину, якщо ти сама тупа? Все зробила для того, щоб це сталося. У мене просто почалася якась панічна атака. Я плакала, я задихалась, я кричала. Мене злість охопила паніка. Я не розумію, чому така реакція, типу панічні атаки, задихатися. Накраси морду один раз, я тобі 500 євро. Найбільша реакція на матеріальне, ніж на почуття дитини. Коли я побачила, що Ніколь почала плакати, я заспокоїлася і вже теж заспокоювала її. Я почала роз'яснювати Ніколь, що то були гроші на чорний день. А зараз вона так... Прям от 500 євро на чорний день. Так бездумно їх витратила, вона це все зрозуміла. Потім я дізналася, що ці гроші можна повернути. І мені повернули більшу частину грошей. Але всі кошти, які їй подарували, вона всі мені віддала. Щоб вона розуміла наслідки, я їх забрала. Більше у нас такої ситуації вже не повторювалося.
Така бурхлива реакція Юлії може бути продиктована базовою потребою в безпеці. Адже жінка в іншій країні сама виховує доньку, і втрата 400 євро могла зачепити внутрішні страхи матусі. Та якщо ваша дитина зробила щось подібне, не починайте її одразу ж емоційно звинувачувати. Так, ви селите в ній страх помилок. І в майбутньому вона може боятися діяти навіть для свого успіху. Дитина має розуміти наслідки своїх дій, а не відчувати сором та провину. Маленька ніколи віддала свої гроші, попри те, що їх і так повернули. І це свідчить, що дівчинка якраз почувалася винною. Тому краще в такій ситуації пояснити спокійно, наскільки це велика сума і як уникнути безглуздих покупок. Часто у вас бувають ось такі випадки, що ти кричиш на Ніколь? Ну, буває таке, коли вона щось, я не знаю, там не хоче робити, то мене просто здають нерви, і я починаю кричати. Я розумію, що це моя проблема. На мені відповідальність за те, що ми живемо в іншій країні, за те, щоб забезпечувати дитину, обслуговувати автівку. У мене немає якихось коханців або спонсорів. У мене немає підтримки жодної. В якісь моменти моя психіка просто не витримує. Коли я починаю там щось якось повишати на неї голос з руку, так от, Ніколь, ну ти що, не розумієш? А вона мені так каже: мама, так не можна дітьми поводитись, не можна на дітей кричати. Ми з ним постійно дивимося супермаму, всі випуски, і вона прислухається до того, що каже психолог. І якщо що, вона мені постійно каже: тобі, Карпачов, супермаму в цей раз не дасть. Дитина набагато розумніша, чим її мама. Ні, глупа дівчинка, видно. Вона вже учить маму, як потрібно себе поводити. Юль, дівчинка хороша. Ми можемо поспілкуватися з Ніколь один на один. Ти дозволиш нам? Так, без проблем. Я довіряю своїй дитині, тому можете запитувати все, що завгодно. А я поки піду і підготую вечерю для нас. Ніколь, скажи, будь ласка, коли на тебе мама підіймає голос, як ти почуваєшся в цей момент? Я щаслива. Блін, ну що, як ти себе чувствуєш? Ну, неприємно, логічний відповідь. Ну, мені зовсім трошки пофіг, але більшість презентів мені страшно. А скажи, по дубці дає мама? Ні, вона мене не б'є. Тільки за погані слова, там, наприклад, я скажу якийсь такий матюк. І вона мені: ах ти, і по губам може дати. Ти матюкаєшся? Та ні, ну одне слово можу сказати. Що таке яке? А взагалі, моя мама, якщо вона там в гніві, вона може там такі мати сказати. Я ще запам'ятала. Точно так, як скажеш, бо ти сама це все спровокувала, і потім ти ще її кричиш на неї. За що? За те, що ти її вчиш такому? Ніколь, нам мама розповіла, що з батьком ви не спілкуєтесь, а ти б хотіла з ним наладити контакт? Так, я б хотіла, тому що мені мама говорила, який він багатий, який він класний, щедрий був. Ніякий хороший папа, просто мама говорила, що він багатий. Чоловічі качества, ще що? Ні, просто багатий. І якщо б я жила з татом, всі мої мрії збувалися, він мені все дарував. Мама більше робить акцент на матеріальних речах. І дитина росте такою самою. Якщо б в нього зовсім не було б коштів, ти б хотіла б з ним спілкуватися? Так, хотіла б, тому що це мій тато, він допомог мамі мене родити. Мені не вистачає татової любові. А ти казала про це мамі? Так, казала. Юля ображена на нього. Їй не дають оці амбіції переступити через себе і ще раз йому там написати. Можливо, на 10-й раз щось би з цього вийшло. А у мами були якісь відносини, бойфренд після тата? Так, був один чоловік, але мені не вистачало маминої любові, і я трохи ревнувала до цього бойфренда мам. Ви з ним жили разом? Так, до війни 3 роки чи більше. Ми жили в другій квартирі, там було багато місця, там було класно. Він орендував цю квартиру. Де зараз цей чоловік?
Він зараз в Україні. Він просто вкрав всі мамині речі і викинув їх на мусорку. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Треба питати у мами. Да. А скільки часу ви живете в цій квартирі? Ви її недавно орендували? Ви, коли повертаєтесь в Україну, ви приїжджаєте в цю квартиру жити, так? Ні, ми приїжджаємо... Свою? Ти ночуєш взагалі в цій квартирі? Тільки чесно. Ні. Взагалі, у мене є своя квартира, ми там живемо. Абзац. Камон, у них є. Ну, Малузя, то ні в коєму случаю ругати нельзя. Тобто, вона, извините, ти мамаша виновата. От саме глупе було б потім Малу ругати, за чим ти розказала, типу. Ну, факт в тому, що у них є друга квартира, в якій вони живуть. Нахрена не в цю привели? Власна квартира. Що ми робимо тут? Ну, так. Да. Можливо, Юля прояснить це питання за вечерею? Дівчата, я для вас приготувала червону рибу в духовці, картоплю по-селянськи, салат капрезе, бутерброди з червоною рибою, також салат з овочами і салат з креветками. Лістя салата, просто креветок туди накидала. Капрезо, типа, просто нарізані помідори, сир. Я не хочу бути, але на столі їжа на бистру руку. Це так, тому що я зазвичай так і харчуюсь. Юля, їжа – це все прекрасно. У мене запитання, чого ми сюди прийшли? Ми поспілкувалися з твоєю малечею, і вона нам сказала, що у вас є власна квартира. Що ми тут робимо? У мене насправді є своя квартира в Києві. Це сталінка в старому будинку, 35 квадратних метрів, яка потребує ремонту. Я там майже не жила, більшу частину часу там жила моя мама, але зараз моя мама зі мною у Франції. Мій колишній, коли ми посварилися, вигріб всі речі моєї доньки. Дитячі речі, іграшки з тієї великої квартири, де ми жили разом до війни. І отак все скопом просто звалив, приніс просто в мусорних пакетах. І коли я приїхала, зайшла у квартиру, я просто була в шоці. Місця просто не було навіть, щоб пройти. Оце квартира, він зібрав мої речі, ну, точніше, не мої, а дитини. Абсолютніше. Що це за виправдання? Ти не змогла розповісти? Так, подожди, так все одно, ви ж в тій квартирі живете, ви ж там як-то спите. Там же не то, що історія, ми ту квартиру там небольшу используємо як склад. Ви ж в ній живете, тобто ви в ній кушаєте, там холодильник, кухня, де-то ж спите. Вложити ці пакети чи що? Вона просто там не захотіла вбирати, і вона вирішила винайняти посуточну квартиру там, де вже прибрано, і привезти нас туди. Ви розумієте, якщо в квартирі нема місця, там просто нема місця. Ну це вона є життя, ти живеш там. Ні, я там не живу, я живу у Франції. Вона... В смислі, так ви живете в Франції, в Україні? Тобто я приїжджаю в Україну. Така прямо ж вже закипає. Почала вона нам затикати рота. Це твоя квартира. А може взагалі реально в Україні і не живуть? Я так чисто приїхали на зйомку і обратно в Францію. Ти там спиш з донькою. Логічно було б привезти нас туди і показати. Ні, туди не логічно. Тому що ну, ми звісно, логічно там всі не зняти трьохетажний дом і сказати, що це я тут живу. Ну, це не трьохетажний дом. Я їх не привела в дуже відомий ЖК з мармуровою підлогою або там стелею дорогоцінних каменів. Ти ж не сказала, дівчата, це не моя квартира. Ніколь чисто випадково нам сказала, що ми тут не спимо. У нас в квартирі ремонт. Який? В смысле ремонт? Ты сказал, что там нету места и там все навалено, уже ремонтом. І нафіг ремонт. Видно було відразу, що то стара зачухана квартира. Тобі, напевно, соромно провести людей. Одна справа сказати, що це зйомна квартира, бо я живу в Канах. І зовсім інша – привезти на стару однушку з заваленими речами і сказати, що ось таке моє житло. Ти нам повинна була про це сказати. Ну, я вам і скажу зараз за вечерю. Це треба бути зовсім тупою, щоб не зрозуміти і просто не сопоставити факти, що де ремонт, там пил, грязь. А що вони будуть оцінювати? Як я роблю ремонт? Я думаю, що вона сама розуміє, що вже їй 40 років. Вона ще забралась. Не добилась. Вона живе в галімій квартирі.
Вона не буде сперечатися. Ну все добре, зі мною краще не сперечатися, бо у мене дуже високий IQ, інтелект. О, Боже мій. Заткну рота кожному. Боже мій. У тебе таке IQ, що навіть не хватило розуму це все скрити, щоб ми не дізналися. Зо мною спорить не треба, в мене високий IQ. На що високий IQ? Розводить мужиків на бабки? Ми всі прийшли на проект поділитися і показати своє справжнє життя, показати справжніх себе. Тому мені досі неприємно, що Юля нас так ошукала. Чому взагалі так вийшло, що ви так розійшлись, і він виставив тебе з речами і твою дитину? Ні, він не виставив мене з речами, він просто вкрав всі мої речі. Мої стосунки з моїм хлопцем почалися, коли мені було десь років 33. Він був на рік старший за мене. Ми познайомились десь в інтернеті. Коли ми з'їхались, все було, в принципі, спочатку нормально. У нього був свій бізнес, пов'язаний з спортивною продукцією, харчуванням, добавками. Він, в принципі, нормально заробляв. Але мої мрії були набагато більшими. Я хотіла, там, щоб мені дарували коштовності, я хотіла літати Мальдіви. До дорогих курортів. Я мріяла про годинник Rolex, він там коштує, я не знаю, 10 і більше тисяч доларів, а він мені подарував навушники. Вообще, фу, блін, боже, нищеброд какой. Ну, AirPods'и. Ой, AirPods'и еще. Фу, это от Apple. Это тот случай, когда ты уже зажралась. Когда хотела роликсы, а он подарил наушники AirPods. Потім прийшов карантин, я перестала заробляти. І він з того часу повністю почав в нас... Короче, дівка іскала побагаче. А що-то вийшло, якби чувак не хоче так, як-то бабки в нього вкладувати, да? Думаю, така, блін. Забезпечувати з дитиною. У мене була його картка кредитна, ми посварились, він заблокував картку. Він почав мене аб'юзити з приводу грошей. А що ти купила? За що ти це купила? У тебе ж нема моєї картки. Я кажу, ну і що? У мене там є збереження якісь. Він каже, візьми, будь ласка, картку. Ну візьми, ну будь ласка, візьми мою картку. Ну тобто, і от такі качелі були постійно. На її місці я б навіть не взяла ту картку другий раз і просто зайнялася якоюсь справою, заробляла б гроші. І, можливо, тоді б у них склалися інші стосунки. І він би її не вигнав. А які стосунки із чоловіками у самої Лариси? Я познайомилась з батьком дитини. Соцмережі. Він мені запропонував орендувати квартиру за його гроші. Але на той момент ми з ним ще не бачились. Ким насправді виявився загадковий незнайомець? У нього декілька дружин. Тобто, по факту, він пропонував, давай будемо в місті шпілі-вілі, і я тобі хату сніму. Він каже, ну да. Ну, а не просто ж так він їй хату зняв. І шестеро дітей. Ого. І хто Понятно. Ж тоді виховує сина Лариси? І мені з цим допомагає мій колишній хлопець, який живе зараз зі мною. А, як? Я повністю його забезпечую. Газоти! Хлопець-утриманець – це для мене неприпустимо. У тебе дороговалютний усатий нянь. Може, ти і не усатий. І саме головне, що вже в кінці мені не подобалось, що у них частіше і частіше були сварки з моєю донькою. Її кроватка була біля кондиціонера. От, і в один раз вона лягала спати і каже, я боюсь. Казала, що там якийсь бабайка вилізе. Ми там почали їй пояснювати. Вона все боюсь, от плаче і все. Я кажу, добре, давай ми закриємо той кондиціонер. Я полізла закривати, і тут моєму колишньому здалося, що вона маніпулює. Це вона не боїться, це вона просто хоче капризувати і все. От, і він каже, ні, ти не будеш вішати туди, типу, ту ганчірку. А я так розвертаюся, я буду вішати. Він на мене, типу, ти не будеш, я буду. Там лежали ножиці, і я вже на такому була стресі. Так от беру ті ножиці, кажу, якщо ти зараз підійдеш і не даси мені це зробити, я просто встромлю тобі ці ножиці куди-небудь. І мала це все бачила, так? Мала на той час, так, вона все бачила, але...
Для неї гарно те, що я була на її стороні. Вона просто матір, я ж ці ножниці вставлю. Знала, що мама завжди буде на її стороні, щоб там не було і хто б там не був поряд. Юля відчайдушно шукає плюси в цій ситуації, мовляв, добре, що я була на її стороні. І так, з одного боку, захищати свою дитину – це обов'язок батьків. Проте я б не радив вдаватися аж до настільки радикальних методів, як Юлія. Адже, по-перше, вона показує приклад доньці, що будь-який, навіть найменший конфлікт треба вирішувати силою та погрозами. По-друге, така гостра ситуація може набути небезпечного розвитку. І для дитини бачити таку поведінку батьків навряд чи корисно, адже в цей момент мама була втіленням агресії. Тож я б радив Юлії з'ясувати глибинні витоки своєї агресії та навчитися себе опановувати. Коли почалася війна, я поїхала зі своєю подружкою у Францію. Він на мене ображався, що я його покинула. І у Франції з подружкою ми почали теж сваритися з приводу того, що вона мене почала ревнувати до свого коханця. Її француз хотів також допомогти, як мені, як біженці з України, яка тікає з війною, з дитиною, з мамою. Чищить любовників вона постійно. Прийшла до мене і каже, ти що йому телефонувала, чого це ти, він тобі готовий зняти квартиру. Я кажу, я йому не телефонувала. Але просто вона зробила висновок, що я якось з ним спілкуюсь. Один прекрасний момент, вона просто подзвонила моєму колишньому і розповіла там все, що вона знала і не знала, що там щось надумала, може, я не знаю, припила. З ким там тусіла, типу. Диму без вогню не буває. Подружка наговорила, ну таке. Я думаю, що доля правди там є. У нього зірвало дах, і він просто зібрав всі мої. Ну і чувак, да, очень удивительно, такой, знаєте, меценат, волонтер, такой просто решил снимать ей бесплатно хату. Просто так, ну конечно, так все ж делают, просто так. Взамен ничего не требуется, даже еще денег нам сверху, просто на жизнь. Просто так. Да, я в это верю. До речі, декілька хутряних шуб. Одна там норкова, одна шиншили, песцова там така була. Коштовні прикраси, сумки, лакшері, сегменту, взуття. І винес ще з моєї квартири мої речі, котрі там були ще в моїй квартирі. Я йому повністю довіряла. Він знав про мене абсолютно все, він мав ключі від квартири. Коли він повірив якимось пліткам, то це було дуже образливо, і це більше, ніж зрада. Абсолютно все. Він просто викинув на смітник і скинув мені фотку. Ну, що втратила? Шубу? Я ж не засміялась. Ну, шубу. Шубу вже ніхто не носить. Мені було дуже прикро, тому що в дитинстві я не мала змоги гарно вдягатись. Я постійно носила якісь обноски. Все це, якщо це порахувати, воно коштувало, як десь однокімнатна квартира в якомусь новострої. Я плакала кожен день. Це було дуже важко. Я нічого коштовного не брала, коли виїжджала. Дівчата кажуть, як? Ми брали там найдорожчі, ми думали продати, там жити за ці гроші. Я не думала, я просто брала там якісь спортивні костюми, все, виїхали і все. І так в один момент не стало нічого. Було дуже смішно. Доросла жінка, яка робить в Канах, сидить, бачить за сумкою. Там були якісь речі, які мені нагадували якісь події, або ще щось, там мамні якісь вінтажні речі. Мені подобається, що навіть телеканал з неї біса гонить. Знаєте, типу, вроді вона плаче, тут це, і музика така, типу, на фоні. І все, нічого нема. У мене був розпач, тому що я нічого не могла зробити. Коли зателефонувала поліції, вони сказали, ну це ваші слова проти його. Все. А він сказав, то вони там зв'язки, що ти зробиш. Я тебе ще посадю. Це не про речі, це про відчуття. Він знав, як я доставлюсь до своїх речей. Вони були всі в кофрах. Я не знаю, я там пилінки здувала, у мене все було складене, рівнесенько, гранесенько. Що для мене це важливо. Він просто хотів робити мені боляче. Можна вважати, що речі – це не важливо, але це не дає право Юліному колишньому нищити її майно. Він вчинив злочин і не отримав жодного покарання. Після цього я почала повністю нове життя з нуля. Тобто я почала будувати свою кар'єру в іншій країні. Я почала заробляти. По сьогоднішній день в мене немає любовників, якихось коханців або спонсорів. Тобто все на моїх плечах. Чому ти все життя вибираєш собі ось таких чоловіків, вибач на слові,
які будуть маніпулювати тобою, робити тобі постійні емоційні качелі. Я знаю, звідки це йде з дитинства. Мене виховала одна мама, мама мене народила, коли їй було вже 43 роки. Ого. Вона все життя теж не могла знайти собі пристойного чоловіка. І врешті вона народила мене від чоловіка, з яким у неї був короткостроковий роман, з яким вона навіть не жила. Вона не планувала виходити заміж. Я не розуміла дитиною, чому тато приходить там, ну я не знаю, раз там на пару місяців, і знов йде, чому вони разом не живуть. А в нього була якась сім'я інша, чи чому? У нього була сім'я? Мій тато проживав з іншою сім'єю і виховував іншу дитину, не рідну йому. І одного разу він прийшов до мене в гості і приніс, ну там, я не знаю, якісь тапки, на той час вони були модні. Я була така рада, вони були такі класні. А на інший день він дзвонить мамі і каже, я повинен забрати ці тапки. Вона каже, як? Він каже, ну тому що це тапки там у цієї дівчинки, яка зі мною живе. І моя дружина сказала, щоб я їх повернув. Він просто прийшов і забрав ті тапки. Тут у мене просто знов забрали все. І я, мабуть, повернулася в дитинство і згадала, як мені було боляче. Дара хороші тапки. Я пам'ятаю, що і мені обіцяв. Тому заберу це дочку. Я маленька дитина, чекаю, чекаю, він не приходить. Не можна дитині казати щось і не робити. Тому я ніколи завжди, якщо я щось обіцяю, я завжди це роблю. Він приходив і казав, я хочу з вами жити, а мама не хоче. Мама нічого не пояснювала. Мені здавалося, що я винна в цьому чомусь. Ну, це діти, вони так до себе приймають цю вину. І мені теж так здавалось на той час. І коли я захотіла з ним почати спілкуватись, вже коли була Ніколь, я вже хотіла йому подзвонити, і мені сказали, що він помер. Він помер на окупованій території, я навіть не знаю, де його могила, щоб піти. Ну, тоді хочу подивитись і щось сказати йому, тому що я дуже любила його. Юля до цих пір не забула ті відчуття самотності, покинутості, які були в неї в дитинстві. І зараз спеціально шукає собі чоловіків, які будуть відноситись до неї як до доньки. Повністю забезпечувати її, давати кишенькові гроші. Пробувши у тебе цілий день, я побачила, що ти зациклена на матеріальній стороні. Ніколь з тебе бере приклад вже. Вона каже про батька, чому він класний, тому що він багатий і він там може там щось купувати їй. Я вважаю, що краще змінити вектор по життю і щоб Ніколь потім не плакала так же за якимись там речами. Я прислухаюсь до ваших порад, але все одно я знаю свої бажання і я до них просто йду. А ви їдіть в сраку. Юля хотіла показати престиж, гарну картинку, але насправді це уява. Це знімаються рожеві окуляри, і ти бачиш, що ну, цього немає. Ні, високі це вигадано, видумано. За квартиру. А яку картинку Юлиного життя побачить Дмитро Карпачов? Доброго дня, Дмитро. Вітаю. Скажіть, будь ласка, от дівчата так наголосили, що я роблю неправильно, що я не шукаю батька, не шукаю якогось спілкування батька з дитиною. Але я ж не можу його примусити спілкуватись. Тобто, коли вона мене запитала, мамо, я хочу бачити, хто мій батько, як він виглядає. Я його знайшла, ми вийшли на контакт. Зараз ну, він не проявляє ніякого ініціативи. Як я можу йому нав'язати спілкування з дитиною? Ну, тобто я їй пояснюю. Ну диви, ну це він такий, він така людина. Ну, у нього така, таке почуття любові, може, я не знаю. Ну всі люди різні. Щоб вона не відчувала того, ну як вона без батька росте, і вона така нікому не потрібна, що в неї нема ну, батьківського плеча. А ви переживаєте про те, що вона росте без батька, чи про те, що ви росли без батька? Ну, це я вже пропрацювала свої травми. Певно. І оце перше, що вам треба зробити. Вам треба розділяти свій біль, який ви відчуваєте, коли стикаєтесь з цією темою, і те, що насправді відбувається в житті вашої доньки. Бо зараз, ну, як мені здається,
Ви бачите те, чого немає. Ви навіюєте їй той стан, який в неї повинен бути, бо вона росте без батька. А рости без батька – це страждати. Ну, так? Вона мене запитує просто, а я… Дивіться, це просто цікавість чи це страждання? Ну, я не бачу, щоб вона прямо так страждала. Мені здається, що я надаю якісь розгорнуті відповіді, яких у мене, наприклад, не було в моєму дитинстві. Ви зараз, коли говорили про розгорнуті відповіді, майже не заплакали. І ви мені розповідаєте про те, що ви пропрацювали це питання. Ви мене можна обдурити. Я навіть не проти. Але між тим я бачу, як ви реагуєте на цю тему. І якщо це бачу я, це, скоріш за все, бачить ваша дитина. От той ваш внутрішній стан, він може переноситися на вашу доньку. Вона не знає, як треба до цього ставитися, але відчуваючи ваші оті, тривожні нотки, вона може почати думати, що це погано. А це не погано. Це нейтрально. Ну, я зрозуміла. В неї батько не алкоголік. Ні. Він її не покинув. Уже хорошо, це ваш був вибір, а не його. Цілком ймовірно, що через 10 років, коли він вже буде підстаркувати, він захоче залишити свою спадщину своїй дитині. В теорії це можливо. Як там далі будуть розгортатися життєві обставини, ми не знаємо. Зрозуміло. Так. І ну, жизнь така штука, да. Аби не програмувати дитину на те, що як в тебе немає батька, то ти неповноцінна. Ні, так я так не роблю. Ще раз говорю, ви це можете робити підсвідомо, бо у вас болить. Те, що ви свідомо то не робите, це я розумію. Я це чую. Я зрозуміла. Дякую вам дуже за поради. Дуже було приємно поспілкуватися з вами. Звертайтесь. А чи буде Юлі приємно дізнатися оцінки від суперниць? А зараз наставить. За виховання дитини я ставлю Юлі 6 балів. У неї дуже розумна і вихована дівчинка. Але Юля за будь-яку ціну намагається з доньки зліпити зірку, якою не стала сама. Вона постійно нав'язує їй культ грошей та стандарти краси. За самореалізацію я Юлі поставлю 5, тому що вона молодець, вона працює в Канах. Але її заробітки не постійні. І що вона має майже своїх 40 років? Це стару затрипану квартиру мамину, яку соромно показати. За хазяйновитість Юлі я ставлю 1 бал. Вона приймала нас в чужій квартирі, в якій вона не живе. І навіть приготована їжа, я тепер не можу вірити, що це вона її приготувала. А в наступному випуску Лариса поділиться, як виховує сина без жодних рамок. Своїй дитині я ні в чому не відмовляю. Це мій син Аким, йому 6 років. Ага, і він парень. Набір іграшок, геліки, пістолети, сейф. Юний бандит. О, боже мій. А ти можеш на нас не направляти? Боїтесь? Да, звичайно. Боїтесь, значить, вважаєте. Для мене важливо, щоб він не сів у в'язницю. Чому Лариса цього так боїться? І малой сидить отак, прямо. Чо? Як життя? Де батько твоєї дитини? У в'язниці. А? Від суми та тюрми не зарікайся. Та який нестандартний вихід вона знайшла? У вихованні дитини мені допомагає мій колишній хлопець, який живе зараз зі мною. А як? Я повністю його забезпечую. Абзоце. А так можна було, да? Хлопець утриманець – це для мене це неприпустимо. В тебе дорога. А если женщина у содержанка, то это можно, да? А если парень, то фу. Валютний усатий нянь. Я ще такого не зустрічала. Короче, следующий выпуск будет тоже очень интересным, но это будет следующий выпуск. А тут с радостью прочитаю ваше мнение в комментариях. Буду благодарен за лайк, как вообще вам эта семья. Ну, мне девочка понравилась, сам ребенок, хорошая девчонка. Вот мама где-то так, как по мне, чуть-чуть завралась в каких-то моментах. Но что имеем, то имеем. Напоминаю, что выходит 2 выпуска в день, поэтому не пропускайте. В воскресенье и понедельник «Супер мама» специально для вас. И увидимся в новом выпуске. Всем пока.